Мінімум спецефектів та максимум простору і лише один діалог із Богом. У театрі юного глядача готують прем'єру «Оскар та рожева пані». Історія від французького письменника Еммануеля Шмітта. Хворий на рак 10-літній хлопчик Оскар із лікарні пише листи Всевишньому. Неважливо, скільки тобі років дано, чи ти 10 років прожив в своєму житті, чи ти прожив 120 років. Але повнота переживань, почуттів, не емоції, бо емоції нас розбалансовують, а власне почуттів, коли ми переживаємо ті речі, пропустити через призму цих людей, які все життя пропрацювали і віддали в театрі. Тому головний спецефект у виставі – обличчя акторок без гриму та фальші. Там нема розподілення ролей. Ми міняємось персонажами, міняємось обставинами. І тому це, ну, коли прийдуть глядачі, вони побачать, це зовсім інакший підхід взагалі до літературного твору. На сцені промовлятиме навіть простір малюнками Володимира Стецьковича. Глядач опиниться у двох площинах – у залі та на сцені. Недолі за мною, тебе грудьми. Прем'єра у Тюзі 2, 3 та 8 квітня у рамках фестивалю «Французька весна».